Вчора був День Незалежності, а сьогодні відчуття таке, ніби ми стоїмо на початку нового нашого спільного року. І насправді питань на цьому новому колі більше, ніж відповідей. І от сьогодні, 25 серпня 2023 року, ми їдемо на вулицю Банкову, щоб поставити їх президенту України Володимиру Зеленському. Востаннє я робила велике інтерв'ю з президентом 2 роки тому, ще до повномасштабного вторгнення. Тоді нічого не віщувало біди і цієї трагедії. І мені здається, що те інтерв'ю, воно стало пророчим для нього самого. Тому що коли я його спитала, про що ви мрієте, президент сказав, я мрію закінчити війну, я мрію, щоб історія мене не стерла, я мрію, щоб діти мною пишалися, і я мрію, щоб батьки побачили зміни в країні. Мені дуже хочеться нагадати президенту ці його слова, і, мабуть, я саме з цього і почну. Так, я саме з цього і почну. У нас буквально кілька хвилин до інтерв'ю з президентом. Ми мусимо його чекати на тій точці. Звичайно, це все має бути узгоджено з охороною президента. Такі часи, як ви розумієте, ми тим часом розглядаємо оцей коридор. І тут насправді є що подивитися. Олена Меркулова, санінструктор 2-го батальйону 95-ї ДШПР. Тайра, Юлія Паєвська, парамедик. Анатолій Цюренко, 13-й батальйон 95-ка. Когось знаємо, когось бачили. Доброго дня. Доброго дня. Я затримався, так? Вітаємо, пане президенте. Вітаємо, Наталя. Вибачте. Як ваш день? Нормально. Кілька нарад. Що з турками? Зерновий коридор буде? З турками. Зерновий коридор. То він є з нашого боку ж. Ми його не відміняли. Гарна була бесіда з командою міністра закордонних справ. Він привіз деякі особисті меседжі від президента Ердогана до мене. І я очікую ще приїзд президента. Вони будуть радитись командою, коли це можна зробити. Угу. Ну, ви ж знаєте, ми стоїмо на місці, побудували альтернативну, ризикову, але тим не менш альтернативну. Та, ризиковану, але тим не менш вже здорові. Можливість. Спробували один раз. Розвідка, ВМС, Мінінфраструктури, бізнес. Доброго дня, вже здорові. Всі думають про те, щоб спроби повторити. Напевно, я візьму свій телевізор, пане президенте. Прошу. З вашого дозволу. Скільки ви даєте нам часу? У вас часу. Сьогодні завантажений день? Завантажений день, робочий день. Да. Ну, я не знаю, скільки часу. Як піде? Година? Окей, година. Ми сьогодні згадували наше попереднє з вами інтерв'ю. Нагадайте мені, коли це було? Це було 2 роки тому, за пів року до вторгнення повномасштабного. Ще раз? Перед Днем Конституції ми зустрічалися. Маріїнці, не пам'ятаєте? Так, зустрічалися, так, пам'ятаю. А пам'ятаєте, у мене було питання, про що ви мрієте? І ви відповіли. Що відповів? Просто я вам нагадаю. Перевірити хочеться для себе. Ви сказали, я хочу, щоб в мене вдалося закінчити війну. Я хочу, щоб історія мене не стерла. Я хочу, щоб діти мої мною пишалися.
І я хочу, щоб мої батьки побачили зміни в країні. І тоді ви сказали, ну що, ви задоволені інтерв'ю? Я сказала, так, так. Ви спитали мене, і що? Я вам сказала, ви дуже несподіваний президент. І ви відповіли, така країна, бувають сюрпризи. Ну що ви думаєте? Ми називаємо це інтерв'ю дуже пророчим. І для країни, і для вас особисто. Країна стала сюрпризом для всього світу. Ви стали сюрпризом. І вони і далі чекають від нас сюрпризів. Вони чекають, щоб ми, очевидно, без літаків проривали фронт. Вони чекають, щоб ми побороли корупцію отак швидко і увійшли в НАТО. І вони постійно чекають від нас сюрпризів. Якщо чекають сюрпризів, значить ми... Їх треба дивувати? Ні, значить ми того варті, значить ми показуємо деяку, мені здається, тенденцію, значить є рух. Не можна очікувати від того, хто нуль по собі, ніхто. Значить ми все ж таки дуже суб'єктні. Давайте почнемо все-таки з сюрпризів та з очікувань. Ну і з корупції, не з фронту. Фронт я пропоную обговорити далі. Корупція, пане президенте, це внутрішній трек. Я не знаю, чи ви встигаєте займатися оцим треком, але судячи з того, що почалися такі останні і дуже достатньо різкі з вашого боку рухи і висловлювання на цю тему, то, очевидно, настав час про це і говорити, і звертати на це увагу саме під час війни. І знаєте, як суспільство каже, допоки не почнеться боротьба з корупцією, а саме посадки, вас будуть звинувачувати в тому, що ви покриваєте корупцію. І людям мало, що ви особисто не крадете. Люди хочуть, щоб ви очолили боротьбу з самою системою. Тому що, знаєте, от вчора САП і НАБУ, здається, розповіли про те, що в минулому березні «Укрзалізниця» купувала гуманітарку за завищеними цінами. В березні тільки почалася війна. І такий гуманітарок, там, овочерізок, барабанів, ото всього, що ми там постійно чуємо, цього просто безліч. Ви, пане президенте, ви оголосите війну корупції? Чи у вас вистачить сил вести дві війни разом? Наталя, мені здається, що сам порядок запитань ваших, а як правило, журналісти – це голос суспільства, говорить про те, що у людей змінюються пріоритети. І навіть на початку ви сказали, я б... До фронту ми потім підійдемо, і давайте почнемо з внутрішньої ситуації, внутрішньо-зовнішньої, бо якщо ми говоримо про корупцію або ризики, то це не тільки внутрішня, це має підголосок і зовні. І тому я, чи я радий цьому? Ні, я вважаю, що пріоритети не змінились. Для мене особисто війна номер один. Чи повинен я знаходити часу більше на боротьбу з корупцією, так? Чи ми це будемо робити точно, але у мене немає, як вам сказати, дуже багато часу на те, щоб займатися деталями. Бо є дійсно дрібниці. Якщо ти хочеш побороти, скажімо так, назву місцеву бруківку, то я не можу боротися з бруківкою кожного міста. Не кожного, не хочу ображати владу. Є дуже різні, порядні люди. Багато у нас в країні, слава Богу, тому і боремось. Є фундаментальні рішення. На них я звертаю увагу. Наприклад, корупція. Я поставив задачу законодавству. І законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час. А вже ж, я розумію, що така зброя не може діяти постійно в суспільстві, але на військовий час, я думаю, це допоможе. Чи підтримується законодавець, я не знаю, але я точно запропоную, тому що ми розвиваємо демократичне суспільство. І дуже важливо, щоб не прикручувати гайки і не дивитись на кожного разу, а на той чи інший гострий, кричущий випадок. Ми повинні запроваджувати системні речі. І навпаки, до речі, ви згадали про антикорупційні органи, багатьом із хлопців і дівчат, які там працюють. Я дуже вдячний, але вони повинні
пропонувати знов-таки системні рішення. Не вийде так, що просто сказати, у нас чогось не вистачає, нам трішки більше колективу до слідства доєднати. Цього замало. Системні рішення. Саме так бореться з корупцією. Не можна так само говорити приклади про березень. Це дуже гучно. На нас сьогодні дивляться як на взірець, чесно кажучи, міцності, і розбивати цю міцність через внутрішні сварки просто неможливо і небезпечно. Я на все, що відбувалось в березні місяці, дивлюсь під сумнівом. Тому що коли держава каже роздавати зброю всім по закону і по праву захистити себе, я б так навіть сказав, це поза законом було. Деякі речі поза законом. Але є закон сучасного часу. І лютий березень, ну, вибачте, це була боротьба за виживання. За те, щоб у нас була Україна. І багатьох представників правоохоронних органів, будь-яких, всіх, їх просто не було на місці. А дехто і тікав, скажімо так. І тому при всій повазі, але це дуже важливий момент. Я завжди запитую, це яка справа? Мені кажуть, це квітень. Ну, треба думати, дивитись. Є якісь докази? Ну, нещадно карати, саджати, але вирок повинен бути суд. Вироком не може бути вулиця. Інакше ми не будемо ні в ЄС, ні в НАТО, ніякої перемоги України не буде. Це важливий момент. Перемога одна. Пріоритет перемоги – наша земля, але другої частини буде – перемога внутрішня над корупцією. Повага повинна залишитись. Да. Тому березень – дуже складний місяць. Я б на це б звертав би особливу увагу. Моя порада – нехай вони роблять свою працю, вони її знають. Роботу – немає питань. Що стосується прирівняння корупції до держзради на військовий час, я думаю, що це буде дуже серйозний інструмент – для того, щоб навіть не думали. Ось і все. Але це не розстріл. Це не сталінізм. Це якщо є докази, людина повинна бути за ґратами. До закінчення війни це може бути прирівняно? Чи війна може закінчитися швидше? Ми всі хочемо, щоб війна закінчилась швидше. Але, тим не менш, це точно для того, щоб відповідний інструмент було задіяно Може швидше, і я думаю, що в парламент це отримає найближчий тиждень. Угу. І далі все на боці, гра на боці парламенту вже. Пане президенте, насправді таких історій про гроші і брудні багато. Гроші, їх дуже багато, та і про стадіони мільйонні, та по всій країні, які от просто проростають зараз саме, коли дуже треба фронту, ті самі мавіки, і реби, і пікапи, і все це просто фронт висмоктує дуже сильно. Але як ви особисто дивилися на відео, коли депутатка «Слуг народу» викидала гроші за паркан? Не дивився, скажу відверто. Знав про це. У мене позиція системна по парламентарям, дуже системна. Якщо є будь-який доказ, і тут я вдячний журналістам за те, що вони виявляють це, тому що часу на це у мене нема. Війна розділила людей не на партії, так само і міста, так само і місцева влада. Війна розділила людей на тих, хто за Україну, і тих, хто проти. З самого початку війни я чому збирав всіх представників партії і бізнесу, тому що у нас є тепер одна партія, і це Україна, і ви повинні бути парламентарями, просто підтримувати закони на сьогодні, розробляти всі можливості, щоб посилювати нашу армію. І також робити все, щоб в бюджеті не було економічних питань, щоб не було просто фінансових дірок, щоб ми вижили. І це єдине рішення. І тому мені все одно, якого кольору людина там в парламенті, і якого кольору людина в Кабміні, або місцева влада, мені все одно, звідки він, чи вона. Тобто немає тут, вибачте. Зелений, не зелений. Але все одно. Є тільки ти. Кришує кол-центри, або не кришує кол-центри. Абсолютно всі. Всі сьогодні або сині-жовті,
значить українські. Або ніхто. Ніхто. Це не значить, що їх позбавляє вже правоохоронні органи, волі, мандата, тощо. Все, що ми можемо зробити, позбавити, звільнити, повинні робити це швидко. Ось все, що потрібно робити сьогодні. А далі люди будуть самі розбиратися, вже коли будуть інші вибори. Зараз вибір один. Україна, треба її захистити. Не треба не дати знищити. Але тим не менш, я би хотів, щоб ми все ж таки не були розділені на людей, українців онлайн і офлайн. Офлайн – ті, хто ходять по вулиці, борються. Так, є складнощі, є великі, ті, хто, на жаль, на фронті гинуть. І все це просто не війна онлайн. Але є онлайн-історія. Є така, знаєте, таке Фейсбук катування. Катування. Так, Фейсбук катування, так, воно і є. Україна розділена в Фейсбуці, і Україна об'єднана офлайн. Ось що відбувається. Я не до Фейсбуку. Фейсбук – це зараз є загальне ствердження моє щодо соцмережі. Я вважаю, що треба бути обережними з риторикою. Не можна, так, ти вчора воював, і що? А сьогодні ми бачили, як ти йшов, щось не те сказав. Ну, як так можна? Так не можна підіймати людину, кинути. Вчора талант, сьогодні ніхто. Вчора поранення, сьогодні не тисну тобі руку. Це катування. Не маємо права. Є приклади, напевно, є, але треба бути все ж таки людьми. І тією людяною державою, якою ми реально є, і не тільки для самих себе, а й в очах наших партнерів. Ну, просто іноді це нижче рівня України. Це на мою особисту думку. Тому що розділення онлайн призведе до розділення офлайн. І завжди так відбувається. Я впевнений в цьому. Саме цього хоче Росія. Чи будь-які інші вороги. В одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що в свій актив ви записали перемогу над олігархами. І в мене питання, ви справді не відчуваєте їхньої присутності в економічному сегменті, політичному житті країни? І ще одне питання, чи вертатиме собі держава те, що олігархи прихватизували в епоху такого стрімкого накопичення капіталу? Там, де це можливо, по закону, так. Там, де це неможливо, це питання часу. Люди змінились, країна змінилась. Знов-таки, якщо ми до кінця змінимось і не будемо повертатися до такого загального катування в суспільстві людей, то ми маємо всі шанси на те, щоб абсолютно змінитись. Це не тільки про інтеграційні курси, всередині, в собі. Після 24-го, хто ти? І не треба згадувати, що там до цього, тощо. Декому треба. Це важливий момент. Якщо ми говоримо про енергетичну незалежність України, Україна не може просто думати. Це був предмет зацікавлення того чи іншого бізнесмена, або олігарха, або їх разом, по-партнерськи, тощо. Україна думає про одне, я особисто. Пройти зиму всім людям. Всім. Незважаючи, хто ти, яке у тебе фінансове положення, ми повинні пройти. І, бо це не може бути внутрішнім вибухом, яке послабить нас на фронті, а одразу послабить, якщо люди в окопах, а їх діти, жінки, а вони не знають, що робити. Світла немає, води немає, життя немає. По суті, життя немає, він повинен думати і не ділити, вибачте, якщо так можна сказати, свій мозок на все. Сім'я дуже важлива, але треба сконцентруватися. І якщо це можна, сконцентруватися на перемозі на полі бою. І це дуже-дуже важливо. І цей розфокус, якщо він є завдяки тим чи іншим бізнесменам, я повинен його знищити. Не бізнесмена, а цей можливість цього розфокусу і розколу держави. Все, що я повинен робити. І тому деякі енергетичні об'єкти повинні повернутися під контроль держави, щоб не було тих чи інших ризиків.
Енергетичні і стратегічні для держави. Стратегічні галузі. Абсолютно. На це підприємство зайти ми не можемо і забезпечити його безпеку. Чому? Бо ключі від цього підприємства у такій людині. Ми можемо зайти. Якщо це такий виклик, це так. При всій повазі до приватної власності. Це ніяка не революція і тощо. Це абсолютна вимога військового часу. Я не говорю навіть про те, що по закону можемо. Але по суті повинні. Хотілося б зупинитися окремо на економіці і на питанні відновлення. Тому що, коли ви прийшли у владу, ви були абсолютно за ліберальну реформу. Але зараз ухвалюються такі рішення, знаєте, які навпаки посилюють тиск держави. І от 13% підприємців за останні два місяці стикнулися з вимогами хабарів від держорганів і в основному від податківців. Загалом більше 60% підприємців стикнулися з тиском. Ми хочемо повертати бізнес в Україну. І той, хто думає про це, він чудово розуміє і про тиск, і про заборони, і про хабарі, і так далі, і так далі. Бізнес чекає реформ, пане президенте, коли? Найголовніша реформа – це люди. Я зустрічався з бізнесом. Я після таких запитів, такі питання, вони не одного місяця питання. Я з ними дуже по-людськи поговорив. Дуже предметно, знаючи цей бізнес, підготувавшись до нашої зустрічі. Не буду приходити на імена і назви. Зміни повинні бути двосторонні. Перше, вони не повинні платити хабарі і давати їх. Це факт. Знищать бізнес? Не знищать бізнес. Не знищать бізнес. Ніхто не знищить. Ми точно захистимо бізнес. Друге, вони повинні... Зараз перейдемо до правоохоронного блоку, до правоохоронців і до податківців. Ми побудували зараз платформу, і що раз на тиждень, раз на два тижні мої економічні радники з ними зустрічаються і знімають питання. У вас є, да, скажіть, ми передамо президенту, і він як зможе це змінить. І вони почали отримувати нашу допомогу. Не системне рішення. Я не вважаю, що воно excellent, як то кажуть, але це рішення про те, що у мене є воля все це зробити. Я від них отримав запит, що зробити. Вони не хочуть ніяких перевірок. Вони сказали, що стали приходити до них, тому що держава повернулася до перевірок. Але це баланс. Для мене, як для президента, баланс у час війни дуже складно тримати. Який баланс? Міжнародний валютний фонд, Європейська комісія, лідери Європи, якщо ми не повертаємо податкову систему, яка у нас існувала до початку війни, якщо ми не повертаємо перевірки, у нас будуть питання щодо відкриття розмов про майбутнє членство в ЄС. Питання будуть восени, в жовтні. Ми все це отримали, я поговорив з бізнесом, я їм сказав, дивіться, у мене є запит, і допоможіть мені вирішенню цього питання. Давайте ми повернемо мінімум. Давайте ми оберемо з вами і зробимо зміну в законодавстві, що тільки один орган має право перевіряти. Я знайду такий баланс між європейським законодавством і їх запитом, що потрібно перевіряти, і вами, щоб до вас всі не ходили. Бо у час війни, вибачте, ну іде очищення. І серед правоохоронного органу всюди є люди і нелюди. І тому ми будемо з вами розуміти, хто ця людина, яка відповідає держава про те, що йдуть перевірки. Ось такий мій був запит, вони почали працювати. І я запропонував на час війни такий формат. Колег з Європи начебто все нормально з цим. Наш бізнес повинен запропонувати, що буде за орган, яка ця людина тощо. Що стосується... Ми повинні бути чесними. Ми повинні сплачувати податки. І тоді, коли я сплачую податки, не обходжу, я вправі мати такий потужний голос і змінювати країну. Якщо навіть в сплачуванні податків я знаходжу баланс, знов-таки,
Щось плачу, щось не плачу. Десь я кажу, що це... Я допомагав Збройним силам, тому я не сплатив податки. Це нечесно. Ну, нечесно сьогодні просто прикривати будь-які кроки свої допомогою Збройним силам. Ти ж це робиш не через податки. Це ж нечесно просто навіть звучить. Ти це повинен робити або не повинен. Ну, через волю. Бо Збройні сили захищають тебе. І в кінці кінців твій бізнес. І тому це не дуже, як вам сказати, відкрита розмова. Але я радий, що зараз якісь кроки є вперед, щоб бізнес почав розмовляти з урядовцями. Тим не менш, все-таки я вважаю, що більш потужне законодавство щодо корупції, більш зрозуміла, чесна гра щодо перевірок, не розфокусовувати на багато різних органів, розуміти, хто відповідає, тоді від бізнесу запит, що люди вимагають хабар. Ми точно знаємо, звідки це йде. Щодо приходів інвесторів в Україну саме з метою відновлення, я поговорила з доктором економіки паном Андрієм Длігачем на цю тему, і він сказав, що інвестори готові зайти, і про це вони дуже багато говорять на всіх засіданнях, в тому числі на в Лондонському економічному форумі. Та але єдине, вони хочуть знати, а яку державу будує Україна після війни, які галузі будуть розвиватися, наскільки буде втручання держави в регуляторні механізми. І в кінці кінців вони хочуть мати якісь бонуси для себе. Ну, хоча б на рівні підключення електрики безкоштовно, знаєте, і без того, що ми з вами проговорили, хабарів і хабарництва. Скажіть, який сигнал держава готова вже дати інвесторам для тих, хто вже готовий працювати під час війни? Тому що вони теж розуміють, після війни буде велика конкуренція, і вони зацікавлені прийти зараз. Вони дуже зацікавлені, і це факт, і пана доктора чи професора ви сказали, я не знаю особисто, але це загальний тренд, наше суспільство повинно знати. І цей загальний тренд робить ніхто-небудь, а зробила держава. Україна, суспільство. Тому що бути в Україні, щоб бізнес зайшов в Україну, тому що тут такий народ. І саме так, повірте мені, народ є флагманом цього. Як би це не звучало, це не популізм абсолютно. Я просто хочу сказати, люди через повагу, що ми вистояли і так довго стоїмо, і через те, що ми ось такі люди, через цю велику повагу, це те, чого нам іноді у нас не вистачає, між нами, навіть ми не розуміємо, хто ми є. Ми ще в подіях. Так, да, ми ще, ну, тим не менш, все це прийде. Але, тим не менш, у них велика повага. Вони просто, ну, пишаються, знаєте? Пишаються, що кажуть, ми просто хочемо тут бути. Але чому? Вони бізнесмени, вони... їм треба щось дати? Ні, повірте мені, вони тут будуть. Вони всі сюди прийдуть. Тепер, що потрібно? Щось це... Можливості в Україні великі, від технологій до агропромислового комплексу. Зараз новий напрямок, в якому ми номер один. Це безпековий напрямок. Мало хто у нас знає, що ми робимо, які лінії відродили оборонно-промислового комплексу, що ми тут спробували робити, які люди, які фахівці. Це велике має значення, що ми є випробувачем, таким піонером, в гарному сенсі цього слова, початку і застосування багатьох напрямків амуніції сучасних. Так, це живе застосування, на жаль, з втратами, це трагедія, але для багатьох бізнесменів світу це великий приклад. Я думаю, в цьому напрямку military tech, ми в digital, ми в цьому напрямку будемо номер один, принаймні на європейському континенті. В жовтні місяці мали такий меседж від партнерів, і ми зробимо в жовтні місяці такий форум
саме Military Tech Forum в Україні, і приїдуть дуже багато підприємств з багатьох країн світу, різних континентів. Ну, не, тут ніхто не бореться за кількість, просто ми вважаємо, що головні компанії Military Tech приїдуть. І ми будемо, навіть я думаю, зараз попрацюємо, будемо мати деякі конкретики, відповідні контракти. А контракти, чому сьогодні вони, це друга частина вашого запитання, чому сьогодні привабливість? Тому що ми відкриті. Тому що немає сьогодні великої конкуренції. Тому що займати можна свою нішу, мати великий вибір, велику допомогу. А держави, тому що немає часу на деякі речі, і тому що ми хочемо побудувати завод там-то. Просто не можу сказати в ефірі, тому що деякі речі побудовані. Але хочемо безпеку. Безпеку – це ось в цьому регіоні. Ось ми би хотіли, допоможіть нам там. Будь ласка, земля, все це виділено, все будується. А деякі речі ми хочемо, ми не дуже віримо і не знаємо, як буде там з безпекою. Хочемо під землею, давай під землею. Дали землю, почали, побудували відповідну лінію. Тобто деякі речі з партнерами навіть вже. І вони розуміють, що якщо буде лінія, черга довга, то вони і довго будуть в цій черги перед моментом інвестицій. Тому зараз це вигідно, зараз це небезпечно. І в цьому ризику є і відсоток майбутнього бізнесу. І там будуть гроші. Зараз це як тренд Україна, але в майбутньому будуть гроші. 50 мільярдів на 4 роки, ті, що нам дають на відновлення. Ну, це дуже мізерна сума, тому що те, що зараз пораховано, та збитків, це в районі 700 мільярдів, та 700 і 50 мільярдів. І тут дуже хочеться спитати, а чи держава робить запит до світу не давати нам кредити, а списувати нам кредити, але давати нам гранти? Реструктуризація боргів, по-перше, йде Міністерство фінансів Сергій Марченко. Є відповідні кроки навіть тих боргів, які в нас вже є. Я не думаю, що будуть, чесно, будуть подарунки. Я думаю, бізнес в цілому, він є бізнесом. Що стосується інвестицій від держав, особистих спрямованих в місцеві бюджети, для місцевого самоврядування і підтримуючи реформу децентралізації, допомоги з тим чи іншим регіоном, це відбувається. Відповідні є, готуються не тільки договори, є відповідні вже стосунки місто з містом, регіон з регіоном, є підтримка, є інвестування в це. І це не стосується оцих великих цифр, ми зараз до них дійдемо. Про що ви сказали? Це просто є на рівні регіонів, на рівні держав. Десь відбудували школу, десь лікарню. Школу, патронат, от смети у нас з нею. Прекрасні особисті стосунки. Вона в Миколаїв взяла, сказала, ні, мені подобається та ідея з патронатом. Їм, навіть я не знаю, що відбувається, тому що гроші її не йдуть в бюджет держави, а йдуть напряму вже. Вже сама Данія спілкуються з Миколаєвом, вони кажуть, у нас є проблеми, я попросив її відкрити представництво, вони щось відкрили, якийсь офіс, і я дуже радий, що є прямі стосунки. Це і є децентралізація відбудови держави, і мені подобається так, тому що це швидше. Я цього дуже хотів з патронатом держав, з цим проєктом. Є якісь кроки, Данія, приклад, є ще там, сьогодні говорили пару днів тому з Грецією щодо підтримки Одеського регіону. Таких все більше і більше буде проєктів. Що там за суми, я навіть вам не можу сказати. Хтось, як балтійці наші, вони, там, я не пам'ятаю, 800 мільйонів в трьох, щось там також реконструюють, якісь роблять кроки, школи, бомшелтери, там, іще якась інфраструктура, соціальна інфраструктура. Ну, молодці. Мені здається, що ось така реконструкція – це і є швидке відновлення. Ось воно потрібне. І на яку це суму, ми не знаємо. Японія вирішила, що буде там на кілька мільярдів допомагати Україні, і вона піде там в енергетичний сектор. Вчора Норвегія ще раз підтвердила 1,5 мільярда, що на рік в бюджет України 7,5 мільярдів в нашу економіку. Тому це не про 50 мільярдів. Це інші гроші,
50 мільярдів – це щодо відновлення держави з Європейського Союзу. Так, це країни ЄС, але це не значить, що це єдині гроші, які вони дадуть. При тому, що 50 не вистачить. Але тим не менш, як я і сказав, подарунків немає, і треба до цього звикати, і треба з цим жити, бути наполегливим. Тому 50 мільярдів – це великі гроші. Володимир Олександрович, а з цим буде жити тільки наше покоління, чи наші нащадки так ні, само будуть віддавати що... борги? Ні, я впевнений. За цю війну? Борги з війну. Ну, гроші – це ніщо в порівнянні з тим, що ми могли програти. Просто ніщо, я так вважаю. Друге, багато боргів, я впевнений, буде реструктуризовано. Багато боргів, вони ж умовно борги. Умовні, я маю на увазі кредити. Ну, якщо ви щось взяли в кредит, і ви повинні віддати колись, через 30 років, умовні гроші, умовні, тому що відсоток маленький, це не лягає на тиск на економіку сьогодні, але ви можете все це вкласти відбудову в людей, які будуть будувати, сплачувати податки в бізнес, в державні підприємства. Ну, відновити ми повинні Каховську дамбу. Ну, якщо не буде подарунків, ну, нам треба буде з вами знайти мільярд, півтора мільярда. Я не знаю суму точно, але ми повинні це зробити. Чому? Тому що потрібна вода для людей, тому що не буде там життя без цієї води. Так, ми готуємо там альтернативні речі, і деякі вже побудовані, але Кривий Ріг, Дніпровський регіон, Марганець, Нікополь. Ну, Кривому Рогу запустили нещодавно воду, та, з пластикових труб вийшли, оце, знайшли. Але ми знаходимо сьогоднішні рішення. Але все одно глобальне, це ж не рішення глобальне на все життя. Тому такі речі, як дамба, тощо ми будемо відбудовувати. Для нас, мені здається, відбудувати прозору державу, ми спроможні це зробити після війни. Я вважаю, що буде так, буде колихання і внутрішнє. На жаль, я хотів би тут заспокоїти наше суспільство, не забувати пріоритет. Все ж таки залишитись тим, де у нас є перевага над Росією. Міцним, об'єднаним суспільством. І я вважаю, що це найголовніше. А багато грошей, впевнений, після перемоги, таким як Україна, ну, багато всього прийде. Я впевнений, прийде в економіку держави. І від ЄС, від Сполучених Штатів, просто від друзів. Є інвестиції, повірте, ми говоримо з різними країнами інших континентів, великих держав, потужних, незалежних, так, вони не входять до будь-яких союзів. Але, тим не менш, вони сьогодні нас підтримують, не дуже публічно, вони зможуть зайти в фундаментальні економічні сектори України, енергетичні. І це серйозні інвестиції. І саме тому ви готуєте такі антикорупційні ходи, достатньо жорсткі, так? Я хочу просто сказати по-чесному. Дивіться, до кінця війни буде так. Ну, тому що ми не можемо розбирати кожного разу, розумієте? Це дуже складно. Ми втратимо державу. Суспільство в такому запиті на справедливість, і суспільству потрібні перемоги. Ми дуже довго знаходимося в такому складному становищі. В війні проти Росії або за себе. Точно проти ворога. І суспільству потрібні реальні перемоги, які будуть нас об'єднувати. І я розумію і психологічний стан, і іноді є втомленість. І це факт. Всі живі люди. Всі живі люди. І тому нам потрібні фундаментальні, іноді дуже різкі щодо корупційних ризиків кроки для того, щоб займатися пріоритетним напрямком. Це поле бою, і це політика, це формула миру. Тобто деокупація як на полі бою, так і політична. Нам потрібно зосередитись на цьому. Всі сили кинути туди, всі гроші кинути туди. Чи це жорстоко, як ви вважаєте, обмежити, ну скажімо так, я не можу назвати це, ну, антибруківний, якщо таке є слово. Вже буде. Закон. Чи це справедливо, щоб ці кошти спрямовувались на
стратегічного розвитку, розвиток нашого оборонно-промислового комплексу. Я вважаю, що це справедливо. У військовий час це справедливо, так. Ну, давайте чесно. Наші військові отримують гідну заробітну плату. І в деякі громади ці гроші не просто так прийшли. Там не було ніякого бізнесу. Так, так. Тому чесно прийшли заробітні плати. І вони сплачують відповідні податки, де вони там зареєстровані. Хлопці ці дівчата. І великі гроші прийшли в міста. Я тільки за. Коли йдеться про захист свого міста і допомога соціальна. Але якщо люди перекладають бруківку, вибачте, ви не заробили ці гроші. Ні, військові вам їх принесли. І тому можна, щоб тоді податки від військових, деякі податки від військових, сама логіка, що вона йшла на захист цих військових. Це ж справедливо, саме цих, бо вони це принесли. Ось такий підхід. Да, він жорсткий, напевно, на час війни, але точно не в питанні, чи він справедливий. Кожному президенту, хто був до вас, суспільство ставило одне запитання. Чи ви готові, пане президенте, почати зі свого оточення? Чи ви готові почати зі своєї команди боротьбу з корупцією? Так, у мене немає своїх чи не своїх. Є чесна людина або є нечесна. Якщо є докази, що людина нечесна, ну, я звільняю таких людей. Я не бачу всьому. Сьогодні у мене питання. У мене таких внутрішніх питань немає. Розумієте, я зосереджений на інших речах. Тому я заспокоєний, тому що я як людина, ще раз повторюсь, для мене найголовніше обрати систему, системне рішення будь-яке. І тоді мені легше впроваджувати ті чи інші політики. Тому я для себе це вирішив. Нашим чатом робочим сьогодні розійшлося інтерв'ю Лінсі Грема, сенатора, який сказав, що він дуже б хотів би, щоб в Україні пройшли вибори за рік. І я вам скажу, що оця істерія, я б це так назвала, та виборча, вона почалася ще до Лінсі Грема, тому що одні казали, що не можна проводити вибори під час війни, другі казали, що треба проводити вибори під час війни, треті казали, що це президент зацікавлений в тому, щоб не провести, а четверті казали, що президент зацікавлений, щоб провести вибори, а п'яті казали, що, напевне, партнери нагадали президенту його обіцянку не ходити на вибори. І одним словом почалася, значить, ось така от вся ця колотнеча. Та, але є абсолютно точне відчуття, що в країну повернувся політичний процес. Пане президенте, це добре чи погано? Політичний процес в країні під час війни? Я вважаю, що це фрагментація головного. Саме того, про що ми говорили, про відновлення миру на нашій державі. Вона точно відкидає нас трішки, всю нашу увагу забере в інший напрямок. З іншого боку, ми захищаємо демократію і нашу землю, і тому люди говорять, якісь є політичні процеси, тому забороняти це не можна, раз. Але говорити чи вибори? Я все поясню. По-перше, говорити можна все і не можна забороняти. Заборонити собі, як ми про це говорили вже, це повага просто до людей і повага, і думати про що ти робиш. Іноді навіть медійно піднімаєш ти людей, хвилю ту чи іншу. Ну, як це зіграє з нами, і яку гру, і хто буде відповідати за наслідки. Тому це питання тільки до тебе особисто. Тому у нас свобода слова, будь ласка. Але ти повинен про це думати. Я так вважаю. Це моя думка. Проводити вибори згідно законодавства заборонено. Лінці, я з ним зустрічався особисто, ми говорили. Розколоти підтримку Сполучених Штатів Америки може кілька елементів. Один з них – це вибори. Тому що були голоси в Республіканській партії, наскільки мені відомо, що і Вашингтон-Пост потім підтримав, і інші американські медіа, а вже ж українська преса також трішки це підтримала, тому що бачили реакцію там і підтримали наші медійники.
значить, один із елементів, що Сполучені Штати Америки навіть у час війни проводили вибори. Логіка є в тому, що якщо ти захищаєш демократію, то чому ти зараз під час... Тобто не чому, а навіть під час війни ти повинен про цей захист думати, а вибори – це є один із захистів. Але точно, згідно законодавства, ну, люди ж не просто так це зробили, заборонені вибори, тому що провести їх дуже складно. Моя відповідь дуже проста. І я її Лінці сформулював дуже швидко. І він був дуже задоволений. Якщо наші парламентарі готові, чому? Тому що нам потрібні тоді зміни до законодавства у Виборчий кодекс, зробити це швидко. Раз. Якщо я сказав йому, ви готові мені дати 5 мільярдів, тому що я не людина, яка займається бруківкою, і не зможу просто забрати з бюджету 5 мільярдів, мені здається, саме така сума потрібна на проведення виборів в звичайний час, а у військовий я не знаю, що це за сума, тому я йому сказав, якщо Сполучені Штати Америки разом з Європою дадуть нам фінансову підтримку, вибачте, я нічого не прошу, проводити вибори в кредит я не буду, забирати гроші від зброї і давати їх на вибори також не буду. І це передбачено законодавством. Але якщо ви мені дасте цю фінансову підтримку, якщо парламентарі зрозуміють, що нам це потрібно зробити, і давайте тоді змінювати законодавство швидко. І найголовніше, ну, давайте ризикувати тоді разом. А як? Спостерігачі повинні бути в окопах. Я йому сказав, на передову ми повинні з вами відправити спостерігачів, щоб у нас були вибори для себе і для всього світу легітимними. І це абсолютно справедливо. Він мені сказав, що а всі мої зауваження, або вони дуже адекватні, дуже справедливі. Є моменти за кордоном, тут нам потрібно, щоб допомогла в більшості своїй Європі, тому що України сьогодні в більшості в Європейському Союзі, і там треба відкривати, у нас таких інфраструктурних спроможностей немає, там треба відкривати відповідні можливості, щоб люди прийшли. 7 мільйонів повинні проголосувати, для нас потрібен кожен голос. Ми не можемо якось, знаєте, в своїй, ну, для самих для себе сказати, що це дуже демократично провести. Нам потрібен легітимний вибір, щоб цей вибір був суспільством, щоб це не роз'єднало наших людей, щоб військові могли голосувати, проголосувати. Вони захищають сьогодні цю демократію, і не дати їм цю можливості через війну – це нечесно. І я був проти виборів тільки через цей напрямок. Я запитав, як військові зможуть проголосувати. Покажіть мені інфраструктуру, ніхто поки що не показав. Як за кордоном зможуть, ніхто не показав. Вихід є, я до цього готовий. Я, в принципі, зараз публічно про це говорю. Йому я сказав, секретів у мене ніяких немає. Все. Але якщо після того, що почув Лінсі Грем, американська сторона виявиться не готовою приймати такі, ну, вимоги і умови, скажіть, будь ласка, як довго може, як довго можна існувати оцей суспільна ця угода без виборів? 3, 5, 7 років? Ну, тому, напевно, це єдиний вихід. Я б не хотів би фантазувати, що ми б жили без виборів 3, 5, 7 років. Я не хочу, щоб до влади було ставлення, що вони тримаються. Я ні за що не тримаюся, я б хотів би провести вибори. Чесно, мені подобається це зробити, коли нам потрібно, впродовж року. Реформи. Я розмовляю з багатьма політологами, і води в, ну, буквально в один голос говорять, що після перемоги, після війни потрібно перезавантажити державну систему, а саме країну треба перезавантажити і політичну систему в тому числі, бо через Конституцію, загвалтовану Януковичем в свій час, та ми маємо такі вертикалі влади, які постійно всмикують одне одне, тому що
Зараз не розумієш, в кого більше повноважень, розумієте? І коли на початку війни ваша команда взяла на себе сміливість і потягнула країну, вам були надзвичайно вдячні. Але з плином часу зараз ставлять питання, а чому, власне, це робить Офіс Президента, коли в нас є така інституція, де в нас парламент, де в нас уряд? І в суспільстві постійно виникають такі запитання. Скажіть, будь ласка, чи ви думали про конституційну реформу і про посилення повноважень або президента, або парламенту, або, можливо, скасування інституту президентства як такого, який є постійним яблуком розбрату під час виборчих кампаній? Я не впевнений, що в цей час я буду президентом України ще. Але, тим не менше, якщо б я підіймав питання зміни конституції, я б робив би тільки це через підтримку суспільства. Ми не маємо права змінювати так конституцію, так фундаментально, саме через це питання, про яке ви кажете. Це зміна напрямок і наголосів влади. Я вважаю, що у нас не універсальна ця частина. Я погоджуюсь, що є багато питань, і найголовніше від суспільства. Вони обирають президента, але частково це не його влада, претензії до нього у частини питань. Я про себе, я не наводжу такий самий приклад про парламент. Можу, але не хочу за спиною це говорити. Тому кажу на своєму прикладі. З одного боку, ми тебе обирали, з іншого боку, інша частина суспільства каже, це не його відповідальність. І чому він дивиться на це у час війни, все це. Якщо чесно, треба дивитися на президента. І правильно, що я брав на себе всі повноваження, тому що я більшості людей не бачив, скажу вам чесно, тут. Там, коли хтось кудись, я не знаю, їхав зараз, люди кажуть, що по справам, по робочим, але тоді було все дуже просто. Були люди, які сиділи в кімнаті. Більше людей, якщо чесно, в управлінні держави не було. Були на містах, так, я не про місцеву владу. І тому ми робили те, що повинні були робити. І, да. Так ось, я думаю, що суспільство – один інструмент – референдум. Нормально. Законодавство для референдуму у нас відповідне є. Я вже нюанси всі законів про референдум вже не пам'ятаю, давно було. Референдум провести в державі і подивитись на це питання – вже після того, як всі інші актуальні питання, пріоритетні, ми закриємо, напевно, це нормально. Но перед референдум дає можливість, це і є суспільне обговорення. Люди кажуть, ми б хотіли б залишити, як воно є. Парламентсько-президентська республіка. Або ми хотіли б зробити президентсько-парламентську республіку. Або ми хочемо парламентську, або ми хочемо президентську. Тобто у нас не так багато форматів. Слава Богу, є ось такі, мені здається, основні чотири. Щодо зброї. Financial Times нещодавно написала, що навіть якщо Конгрес санкціонує останній пакет фінансування України, запитаний Байденом, деякі американські чиновники і аналітики кажуть, що мало ймовірно, що Вашингтон зможе запропонувати Україні такий же рівень постачання летальної зброї, та як він це робив до цього. Нам потрібна своя зброя, і суспільство вважає, що концерн «Укроборонпром» не впорався зі своїми задачами. Не знаю, яка ваша думка з цього приводу. І, пане президенте, чи ми вже надолужили цей час і цей момент, коли ми почали виробляти власну зброю? Не хочу бути дуже узагальненим в відповіді в цьому питанні, тому що воно поставлено вами дуже конкретне. Я думаю, питання не в назві. «Укроборонпром» – таке питання з назва з історією і не дуже чистою. Тому і ставлення абсолютно справедливе людей, бо вони не знають, які там були рухи, які зміни. «Укроборонпром» – це був велика кількість підприємств, яка щоденна 24/7 працювала під пострілами, по-різному були загиблі люди, інженери, звичайні роботяги. Тобто це велика кількість нашого державного промислового комплексу. Всі ці люди, вони абсолютно відважні, я їм дуже вдячний, вони героїчні.
Є багато речей, там, де були в різні часи різні контракти, щось кудись за кордон продавали, особливо в різні азійські держави, було на цьому дуже багато хабарництва. Ну, час війни нічого не продавали, там, де навіть щось підписували, я давав по рукам, нічого не виїхало, не виїжджало. А там, де щось раптом кудись спробували робити, якісь ланцюжки знаходили поза законі, то людей... З людьми розбирались по закону, але жорстко, по закону. Це є дійсно велика-велика корупція, яка може вдарити по нашому оборонному комплексу. З партнерами я мав дзвінки, просив, щоб вони пробачали нас про порушення контрактів, коли, напевно, ну, наприклад, там танки якісь, великі контракти не доїжджали до партнерів, тому що нам вони були потрібні. Хоча були і терміни поставок цих танків тощо. Ну, тим не менш, тобто йшла велика робота. Були великі запуски, я запускав кілька ракетних програм з усіма з нашими службами, з розвідкою, з військовими тощо, штовхав максимально. Ми випускали різні ракети і випускаємо. Ми випускаємо Нептуни, Стугни, Корсари. Ми випускаємо кількість Стугни і Корсарів, наприклад. Я не можу просто сказати. Таку, ну це... Ну, це не в десятки разів більше, ніж до війни. Не в десятки. Просто колосальні цифри, які постійно на фронті, яких постійно потребують, схвалюють наші військові. Їм хочеться ще більше, але ви навіть не уявляєте, яку кількість ми будуємо. Просто велику, дуже велику. А що стосується, ми почали будувати артилерію. Артилерію натівського зразку. І ніколи не було в Україні, і не мало бути, але ми змогли домовитись. У нас є вітчизняна артилерія, яка сьогодні на полі бою, яка 155-го калібру, якої ніколи не було. У нас тепер вже виробництво не одної системи, а виробництво системне. Ось. І цього поки що мало, дуже мало для фронту. Але це просто вже в рази більше, ніж те, що було. І багато таких речей, про які треба говорити з партнерами. Ну, щоб були дозволи. Дозволи технологічні. Ми будуємо велику кількість дронів. Це абсолютна історія інша. Все, що у нас в Україні виробляється, я все перевіряю. І знають і військові, і Міноборони. Я перевіряю на кожній ставці. Мені піднімають розвідка постійно контракти. Якщо якісь контракти ми не виконуємо, якщо, не дай Боже, ми від чогось відмовились, я підписую, я ставлю це питання, щотижнево все підписується і все замовляється. Моє завдання, щоб все, що в Україні спроможне виробляти приватне, окрім державного, ще й приватне, що дуже важливо, приватного більше у світі виробляється, ніж державного. Але тим не менш, щоб ми замовляли все. Все по максимуму. Я максимально приїжджаю, десь я бачу бронівики, десь я бачу дрони. Там, де інформація до мене доходить, доходить багато. Ми все це замовляємо. Все замовляємо абсолютно. Чи забороняють нам партнери розвивати ті чи інші оборонні галузі? Ні, навпаки. Навпаки, ми працюємо, ми говоримо, наприклад, CV-90, вони хотіли, щоб це було публічне. Я був не проти, але прийдеться фабрику ховати тепер. Але тим не менш, ну, це важливо, ось бронєвік, технології дадуть. І далі від партнерів залежить, коли ми зможемо це, ну, ці технології вже запровадити в Україні. Таких технологій буде багато в Україні, я впевнений в цьому. На це потрібна енергія, бажання. Не забувати і не сидіти як пам'ятники, немов ми всіх вже перемогли, і вже прийшла перемога, і ось вона, наша Україна, ненька, і вона нам залишиться. Так не буде. Так не буде. І щотижня, чесно, я особисто до себе ставлю принципове питання, що нам потрібно все збільшувати. Ось. Важливо, щоб і наші журналісти також не забували, пам'ятали, що нам всім треба максимально тиснути. Я вдячний за роботу, максимально тиснути всіх.
і партнерів, і нас, внутрішньо. Ми всі повинні жити щоденно, що це початок війни. Для того, щоб був день, наблизити день, коли буде кінець. Щоб перемога прийшла швидко, може, до когось навіть неочікувано, але саме з таким настроєм, що ще довго треба починати робочий день. Ну, а тепер до війни. Так. Дуже багато хочеться спитати. Я вчора бачила інтерв'ю керівника. Скільки? Одразу скажу, що є 10 хвилин. О, дайте мені телефон тоді. Я його там кинула. Ось там. Та. Дякую. Я просто хочу бути зрозумілим, що ще довго це питання не для суспільства. Це питання, яке я ставлю для себе і для менеджерів нашої держави. Вони не повинні розслаблятися, що ми завтра будемо в Криму. Ось про що. І тоді вони будуть такі самі активні, як були на початку війни. Це важливо. Так. Ну, ми вже в Криму. Ми були тут нещодавно. Так і є. Так. Скажіть, от давав інтерв'ю Андрій Єрмак, Deutsche Welle, здається, і журналіст Стелі Харток поставив йому запитання. Воно звучало: контрнаступ не виправдовує очікування, очікування були дуже високими. В чому полягали помилки? Чи партнери наважуються вам ставити запитання в такому самому смислі? Та, і чи ви відповідаєте їм питання на питання, а чому ви дозволили росіянам окопуватися півроку, коли ви давали зброю крапельним шляхом? Чи відбуваються у вас такі жорсткі і дуже відверті розмови, чесні? У мене, напевно, трішки інший напрямок моїх діалогів з партнерами. Немає сенсу, як кошеня в грязюку деяких наших партнерів, нагадувати, що, через що, тощо. Тому що я вважаю, що відповідальність, вона завжди двостороння. Перемога не буде тільки наша, буде наша, перш за все, людей і партнерів. Без їх зброї і підтримки у нас нічого б не вийшло. І так само, коли у тебе складнощі на полі бою, я хочу вам сказати, що адекватні партнери тому і не ставлять мені такі запитання, тому що вони так само адекватні, як я. І точно знаю, що як перемога, так і уповільнення процесів в контрнаступі або в оборонних діях, слабкості ті чи інші, вони також двосторонні. Там щось не дійшло, тут десь щось не розрахували. Десь більше заміновано, дали більше часу. Те, про що ви сказали, це не претензія. Ну, чому? Ну, тому що, Наталя, нам треба бути, на жаль, що я так говорю, але бути не з людської точки зору до цього підходити. Нам треба бути, Україні треба подорослішати. І знати, що в той чи інший момент Україна може бути сама. В той чи інший момент України може якийсь партнер відколотися через якісь внутрішні процеси, або через політику внутрішню, або навіть через вибори. Все може бути, і тому не треба подорослішати всім, в суспільстві, всім, вибачте, від дітей до літніх людей, літнього віку, поважного віку, тому що це факт. Може так статися. Ми ж відвоюємо свою державу, і вона буде наша. Так воно і станеться. Але нам потрібно навчитися з цим жити. Просто навчитися. Ми готові воювати вдовго? Ізраїль воює. Дивлячись, яка це війна. Ми готові воювати вдовго, не втрачаючи людей. Ось так може бути. Ну, мінімізувати жертви. Як з перекладом Ізраїля я сказав. Можна так жити. Можна. Війна повинна перейти на територію Росії? Я вважаю, що це, ну, це великий ризик, що ми точно залишимось самі. Ви знаєте, національному марафону дорікає дуже часто, що ми ввели людей в таку хибну ілюзію швидкої перемоги. Чи ви відчуваєте це в людях, і, можливо, в цьому є і причина такої загальної втоми, що от очікували, що перемога буде влітку, а зайдемо в Крим і так далі? Людині, яка ніколи не бігала, легше пробігти 100 метрів або марафон.
десятки кілометрів, 100 метрів. І іноді на 100-метровці вона може встановити рекорд. І тому наш народ зробив рекорд. Ми б програли цю війну, якщо б люди не були впевнені, що вони спроможні перемогти. Тому я якраз вдячен журналістам марафону, в цілому всім журналістам, саме тим, хто працював над от такому зміцненні нашої держави. Вже зрозуміло, що він нас не окупує так, як він хотів, майже зробив повністю. Ми це зробили. Це вже велика перемога людей. Пане президенте, а гарантії безпеки? І зараз країни кілька розробляють ці гарантії безпеки. Ви можете сказати, от всередині цих гарантій, там тільки запобіжник від нападу, там щит чи там саме закладений і меч? Напевно, там щит і меч, тому що там є, повинні бути і санкції. Чому я кажу повинні, зараз поясню. Санкції, зброя, фінанси, ППО, літаки, меню велике, але різний клієнт, скажімо так, тому що з Сполученими Штатами це буде більш потужний двосторонній договір, з Британією сильний. Є держави, які просто не мають зброї, але фінанси, серйозні санкції на уразі, там, уразі повторної агресії. Але ми повинні зробити. Ми так це будували, абсолютно чесно. Ми говорили, що найголовніший ризик НАТО, в чому проблема? Тому що питання, як я починав говорити з Сполученими Штатами і з іншими лідерами Європи, де ми і де НАТО, це були різні планети. Де ми і де ЄС, це були різні планети. З ЄС було ближче, так і є. Там були кілька країн, ну, там, третина країн точно, які були скептичні. Але ми там змогли побудувати цей союз. А в безпеці складніше. Складніше чому? Тому що ми сьогодні, ми так це формулюємо, що ми не відмовляємось від НАТО. І в цих кількох рядках, ну, майже нічого немає, але все. Тому що коли ти не даєш слабкості в своїй дипломатичній роботі, слабкості і партнерам також, можливості використовувати ті чи інші речі не через політику, а просто, ну, просто це життя. І тому ми побудували таку інфраструктуру, це гарантії безпеки між партнерами на шляху України до НАТО. Потім ці гарантії безпеки можуть зменшитись, хтось може відмовитись, напевно, але нам це потрібно на шляху до НАТО. Тому що єдине, що боялись партнери в питанні НАТО, дві речі найголовніше, це застосування їх військових, ніхто не буде воювати і не хоче бути втягнутим в війну в Україну своїм особовим складом. Нам це не потрібно. І це зрозуміло, бо це буде війна НАТО. Це третя світова, так? А другий пункт, і цими гарантіями безпеки ми даємо цю можливість. Угу. Ось, бачите, ми будемо мати 1, 2, 3, 4, ізраїльська модель. Деякі люди писали, були справедливі, тому що зі Сполученими Штатами Америки у нас, напевно, буде саме така модель. Ізраїльська, там, де є і зброя, і технології, і тренування, і фінанси, тощо. Начебто ізраїльська, але інша держава, у нас інший ворог. Якщо буде інший президент, ця угода може бути розторгнута? А вона буде діяти, я впевнений, тому що це речі, які голосуються Конгресом. І, відповідно, в європейських державах підтримуються парламентами держав. Пане президенте, а якщо нас не запросять в НАТО в Вашингтоні наступного літа, чи є в Україні план Б? Через рік. А якщо запросять, Натал, що зміниться у нас в державі? Це означає, що ми закінчили війну перемогою, якщо запросять. Ні, якщо візьмуть, тоді так. Про там послідовність. Спочатку ми завершуємо перемогу, а потім нас беруть в НАТО. Так, ну, але якщо запросять, наприклад, є держави, які мають досвід, коли є сигнал, а потім хтось проти серед союзників. Я б назвав би, ну, шведські наші партнери, наприклад. Так, ну, є запрошення, так, пройшли всі процедури, немає питань, є якісь блокування відповідні. Тобто запрошення – це ще не все, але це дуже-дуже близько. Факт, я до того, що для нас запрошення в НАТО
це політичне рішення світу, кінцеве рішення світу, де ми в геополітиці. Я боровся за запрошення тільки через це. Тому що для мене запрошення – це відповідне рішення в головах багатьох бюрократів, як буде далі, без імпровізації. Ви вчора президенту Байдену нагадали про запрошення? Ми гарно з ним поговорили. Ні, вам він все знає про це. Ми говорили більш такі, мені здається, важливі сьогоднішні питання. Ми з ним продовжимо в іншому форматі діалог. Ви знаєте, от ви нещодавно сказали, буквально вчора, я не впевнений, що ми повинні говорити про військову деокупацію Криму. Чому? Це в той час, коли Буданов зробив туди візит. Буданов робить іноді відрядження. Іноді відрядження генерала Буданова. Да. Менше жертв, якщо ми будемо на адміністративних чи умовних кордонах з Кримом. Я вважаю, що можна політично дотиснути демілітаризацію Росії на території українського Криму. Я вважаю, що це було б краще. Я так вважаю. Краще, ну, я думаю, перш за все, повірте, про тих, хто це буде виконувати. До речі, те, що ви сказали, а буде там війна там, на території Росії. Будь-яка війна, де б вона не була, все одно втрати. Тому все треба розраховувати. Ми просто повинні будувати нашу... І я стараюсь так робити, намагаюся так робити, для того, щоб ми були відкриті для підтримки розуміння не тільки держав, які з нами спочатку і навіть до. І будуть після нас з нашою державою. А саме ті держави, які дивляться на нас на відстані, а були майже на історичній дистанції. І зараз під час війни, завдяки якимось крокам, якоїсь хімії, якимось відносинам, ми наблизили, і деякі навіть на нашій стороні знаходяться. І для них це болюче питання, коли ти заходиш на іншу територію. Розумієте, вони тому тебе і підтримують, кажуть, це неможливо. Є великі держави в нашому світі, дуже великі держави, для яких є тільки один пункт, через що вони не на боці Росії. Це територіальна цілісність держави. І якщо я умисно направляю свої війська і вирішую йти на територію Росії, я точно повинен знати, що зі мною цієї держави не буде. А далі ти вже, ну, тоді вже думаєш, що важливіше зараз для народу і України. Ви готові зараз говорити про... О, Боже! Я, напевне, спитаю, які у вас внутрішні відчуття, чи наші партнери західні наважилися бути з нами до перемоги? Є потужна кількість країн, які будуть з нами до кінця. Як ваші батьки? Ми закінчували цим нашу попередню розмову. Вчора привітав їх з Днем Незалежності України. Ви не привітав матір, а потім окремо подзвонив батькові, хоча вони сиділи поруч, але свято дуже... Ні, свято – це принципові речі. Ви так? Тому що у нас в державі для нас є принципові свята. І дуже важливо, щоб кожен був... Кожного я особисто привітав. Ясно. Ну, напевне, це... Звичайно, це не все і дуже багато питань. Ну, ще одне. Давайте тоді. Ви тоді мріяли про те, щоб вас історія не стерла? Ви вже в історії, пане президенте. Що далі? Немає цього пріоритету. Я думаю, що я тоді говорив як амбітна людина. А зараз
це не є для мене пріоритетом. Чесно. Номер один, закінчення війни перемогою. І такою просто перемога для всіх різна. Для мене, як для президента, я б хотів таку перемогу з унеможливленням повернення війни. Я б хотів саме такої перемоги. Це не просто. Тобто це складова, яка залежить від, не тільки від потужності армії, а саме від інфраструктури безпекової і від суспільства. Номер один – від народу. Треба, щоб народ в об'єднанні залишився. В єдності. З тих чотирьох пунктів, що були у вас 2 роки тому, один для вас неважливий, 2 інших – про повагу дітей до вас і про те, щоб батьки побачили зміни. Вони вже здійснилися? Ну, а перший ще в роботі. Ви й тоді казали, я хочу завершити цю війну. Дякую вам, пане президенте. Спасибі. Спасибі. Дякую. Спасибі. Я вам все-таки покажу це відео. Так, давайте. Там інші люди. Якщо це 2 роки тому. Ні-ні-ні, це інше. А інше? Настане момент, коли ви обратитесь к Тихановському. Верховному головнокомандуючому України Володимиру Зеленському з просьбою помочь освободить Білорусь. Я этого не исключаю. Ну, на мою думку, як буде, чесно. Я вважаю, що українська перемога поставить крапку. І я дуже радий за суспільство цих держав, і буде не тільки Білорусі, це буде питання необ'єднаної Молдови, яка сьогодні є, і питання Грузії. Я впевнений, перемога України це буде саме дасть можливість політичному рішенню демократії і повернення цілісності тих держав, включаючи Білорусь. Цілісність Грузії і Молдови. Я впевнений. І не потрібно думати, пані Тихановська, про армії інших держав. Я так думаю. Тобто нічого в цьому світі не змінюється. Треба голку чахлика поламати. Так і є. І потім це факт. Це все розсиплеться. Я так вважаю. Дякую вам. Спасибі. Спасибі. А Сергій вже навіть пішов, та? Він не витримав. А, ось він. Я думав, що він не витримав цієї муки. Дякую вам. Спасибі вам величезне. Дякую. До перемоги. Дякуємо.